Протягом 4 днів на базі боксерського клубу «Брати» в Одесі проходив чемпіонат області з боксу серед молоді, юніорів та жінок різного віку. 92 спортсмени з усіх районів регіону з'їхалися до Одеси, щоб продемонструвати свою майстерність і поборотися за титул чемпіона. Змагання були приурочені до Дня фізичної культури і спорту. Прежде всего, поздравляю всех с замечательным праздником, Днем физкультуры и спорта. И, знаете, очень приятно, что сегодня как раз к этому замечательному празднику приурочен и чемпионат Одесской области по боксу. Вы знаете, что уже несколько дней шли серьезные отборы, много студентов Национального университета Одесской юридической академии. И вот сегодня один из наших чемпионов стал чемпионом Одесской области по боксу. У післякарантинний період всього за кілька місяців в Одесі пройшло вже близько 20 різних змагань з боксу. Завдяки президенту обласної федерації Халіду Мусаєву в регіоні приділяється велика увага популяризації цього виду спорту. Вагомий внесок у розвиток боксу також вносить Українська морська партія Сергія Ківалова та провідні вищі країни, Міжнародний гуманітарний університет та Національний університет, Одеська юридична академія, який в минулому році був відзначений Одеським обласним відділенням Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України як найспортивніший університет країни, а цього року знову був визнаний лідером у спортивних досягненнях та кількості проведених змагань. Президент университета Сергей Васильевич Кивалов и президент Федерации бокса Одесской области Халид Мусаев очень активно сотрудничают. Именно благодаря этому сотрудничеству Федерация бокса Одесской области проводит уже более 20 турниров за эти несколько месяцев, несмотря на тяжелую ситуацию с пандемией, конечно, соблюдение всех карантинных мер, но тем не менее мы не останавливаемся, мы развиваемся. Большое количество мероприятий прошло именно на базе Национального университета Одесской юридической академии. Сегодня мы всех поздравляем с праздником спорта, таким замечательным турниром, который является, знаете, серьезным испытанием как для Федерации бокса, так и для нашего города и области. И, конечно же, для наших спортсменов, которые будут достойно представлять нашу область уже на чемпионате Украины и дальше на международных турнирах, в том числе и на Олимпийских играх. На базі університету проходить велика кількість спортивних заходів, в тому числі з боксу. Спортивні комплекси юракадемії – одні з найкращих в країні і відмінно підходять не тільки для тренувань, а й проведення різних змагань від обласного до міжнародного рівня. Спасибо президенту Юридической академии Сергею Васильевичу Кивалову. Он сам когда-то занимался боксом и любит этот вид спорта. И вообще он к любому виду спорта относится очень хорошо. Такие люди очень нужны нашей стране, нашему городу. Серед учасників турніру також були представники Одеської юридичної академії. Серед них Джамал Кулієв, який визнаний боксером року міста Одеси. Титул чемпіона області також отримав студент університету Юніс Гулієв. Хлопці вже не вперше приносять нагороди в скарбничку спортивних перемог юракадемії, беручи участь в тому числі і в міжнародних турнірах. Я вже боксом займаюся 5 років. Ну, в цьому часі я став двократним чемпіоном України и участником Европы. И сейчас стал чемпионом области, Одесской области среди молодежи. Ну, я к нему уже готовлюсь как уже 3-4 месяца, но плотно тренировки провожу. В ході чемпіонату з нагоди Дня фізичної культури і спорту від імені Федерації почесними грамотами та нагородами були відзначені кращі спортсмени, старші тренери, керівники клубу і представники Федерації.